Десятку найкращих ігрових епізодів Суперліги 27 березня започатковує центровий Ферозе НТУ Камерон Мур, котрий не помічає перешкоди і забиває слемданк з фолом. Український центровий Донецька Кирило Фесенко підгрібає під себе дев'яту позицію. В яскравому і ефективному стилі, допомагаючи чинним чемпіонам здобути сьому поспіль перемогу. Вже звичний, але завжди очікуваний політ у стрімкому відриві запорізького шатла Ренді Калпепера відзначаємо на 8-й сходинці. На старті другої половини гри проти Ферозе НТУ форвард Кривбасбаскета Володимир Конів здобуває 6 очок без відповіді. За наполегливість і видовищність від нас – 7-й щабель. Шоста позиція належить україно-сербському дуету Галичини. Леонід Стефанишин примагнічує до себе двох опонентів, знаходить шпарину для передачі, а Владан Вукосавлевич опускає на кошик усі свої 130 кілограмів, заробляючи 2 з фолом. У межах п'ятої сходинки помістилась подвійна ефективність гравців Южненського Хіміка. Віталій Коваленко ставить блокшот, а Суат Шехович вже за кілька секунд закидає здалеку. Четверту сходинку ми віддаємо львів'янам Дарилу Мітчеллу і Майклу Лі, котрі алеюпом підсумовують першу чверть гри. На третій позиції Ренді Калпепер, котрий самостійно здійснює перехоплення, позбувається опіки і закидає згори обома руками. Срібну сходинку окупував центровий Азовмаша Мірослав Радулієца, ефектним додаванням продемонструвавши, яким чином йому вдалося напрацювати дабл-дабл у матчі з принциповим суперником. Вище за решту цього разу вдалося застрибнути плеймейкеру Кривбасбаскета Даріусу Адамсу. Отримавши підтримку від партнера, американець миттєво рушив на штурм і у височенному стрибку вгатив м'яча у кошик. Це перше місце десятки найкращих ігрових миттєвостей Суперліги 27 березня.